Попри червону зону, клінічний санаторій імені Чкалова продовжує свою роботу у штатному режимі. Усі процедури для дітей та дорослих відбуваються за розкладом, тому що переривати планове лікування категорично заборонено. Але керівництво санаторію підкреслює, що установа працює не на повну потужність. Перший весняний заїзд – 174 пацієнтів, з них 90 – діти та 84 – дорослі, які супроводжують маленьких пацієнтів. Загалом же в санаторії більше 300 місць. Крім того, перед тим, як заїхати на зміну, кожен пацієнт надав негативний тест на COVID-19. Те ж саме зробили і працівники установи. Директор санаторію каже, що на випадок виявлення ковіду протягом зміни в санаторії є ізолятор. Мы сейчас загружены и работаем ровно наполовину своего коечного фонда. Сам коечный фонд 370 мест для того, чтобы соблюсти все противоэпидемические мероприятия. Перед тем, когда пациенты приезжают к нам, у нас есть определенные требования, они определены приказами и информационными письмами Министерства здравоохранения о том, чтобы наши пациенты и сопровождающие лица имели либо ИФА-диагностику, либо быстрые тесты, либо кто хочет от ПЦР. Мы не настаиваем на ПЦР, а о том, что действительно люди приезжают здоровыми. В процессе деятельности нашего санатория, если у нас появляются клинические симптомы у наших пациентов, либо сопровождающих их лиц, безусловно, мы используем быстрые тесты для того, чтобы убедиться в безопасности. У нас есть изолятор. В данной ситуации мы действительно действуем четко по протоколам. Якщо Одеська область не змінить свій колір до кінця цього заїзду, то нових пацієнтів набирати більше не будуть у зв'язку з карантинними обмеженнями, і санаторій може піти у вимушену відпустку.